Пам'ятник Івану Горбачевському на центральній вулиці Тернополя – одна із локацій, вказана у новому путівнику «Тернопіль в українських національно-визвольних змаганнях». Про це розповів заступник директора Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Сергій Волянюк. Він був делегатом Української національної ради. Так, це такий орган, який якраз керував фактично парламент Західноукраїнської народної республіки. І, власне, тут стоїть пам'ятник Івану Горбачевському як засновнику, як великому науковцю, медичному так, працівнику. Але мало хто знає з тернополян, що він є і учасником Української революції, фактично учасником державотворення. На вулиці Камінній на фасаді 5-ї школи розміщена пам'ятна дошка Мар'яну Лукасевичу. Це також одна із локацій путівника, каже Сергій Волянюк. Це відома постать Української повстанської армії, командир Української повстанської армії, отримав ступінь майора. Він провів свої дитячі роки в місті Тернополі, адже його батько був викладачем місцевої української гімназії. А він є, до речі, відомий так само тернопільський футболіст юнацької команди. Тоді у нас команда футбольна називалася «Поділля». Він під час Другої світової війни вступив в Українську повстанську армію і діяв на теренах сьогоднішньої Польщі, захищаючи українське мирне населення від польських збройних загонів. А це пам'ятна дошка Станіславу Дністрянському на вулиці Качали. Вона теж позначена у путівнику. У цьому будинку народився правознавець, каже Сергій Волянюк. Саме він є автором проекту Конституції Західноукраїнської народної республіки. Відповідно, він також включився в розбудову української держави у 1918-19 роках. Сергій Волянюк розповідає, розробляли путівник спільно з працівниками облдержадміністрації. Загалом надрукували понад 1000 примірників, розповів заступник голови облдержадміністрації Віктор Устенко. За його словами, вартість кожного – майже 30 гривень. Кошти на це виділили з обласного бюджету. 14 жовтня було звернення, коли була річниця музею політичних в'язнів. І в нас десь відбулася така розмова, що є потреба в такому продукті. Вони будуть розповсюджуватися через музейні установи, вони будуть для в туристично-інформаційних центрах для туристів і гостей нашого міста. Вони будуть розповсюджуватися в школах. Одна із установ, яка розповсюджуватиме путівники – Тернопільський туристично-інформаційний центр, каже його керівниця Ірина Потішна. У нас невеликий потік туристів зараз через всякі карантинні обмеження, тому не можу сказати, що я би цілий ящик забрала. Так, якщо, наприклад, би в докарантинний період мені би ящика було мало продукції, то зараз трошки менше використовується. Будемо надіятися, що ми зможемо реалізувати це і в інших мовах, оскільки є запит від іноземців, особливо від поляків, від американців про різні періоди нашої історії. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.